Прокидається якась сезонна релігійність. Чоловік втратив лідерство у храмі. І Андрій це сприймає виключно як безумство. Якщо я не помиляюся, це 8 років позбавлення волі. Гомосексуальні шлюби. Що тільки не дозволено було, що тільки не заборонялося. Бере оцю штуку і отак в кишень. Комусь підкинути травку для того, щоб вирішити якісь питання. Не ти дитину в храм привів. Представники влади є неефективними. Я не здивований. Політики і поліцейські мені будуть вказувати, чим мені лікувати пацієнта. Ми маємо тут справу з понтами. Господь знав, чим мене купити. Вітаю всіх, це Мурований Лів. На Страсному тижні сьогодні робимо ефір з людьми, яких я вважаю сьогодні нам, сьогодні, саме зараз важливо буде послухати, почути їх думку навколо того, що відбувається зараз у нас. Ну, звичайно, відбувається, зараз іде тиждень, про який ми буквально похвилинно знаємо, як він відбувався 2024 роки тому. Це, напевне, от, ну, такий тиждень, який розписаний, відомий більш за всі інші, у якого безліч інтерпретацій є. Це тиждень життя однієї людини з точки зору одних, Божого Сина з точки зору других і самого Бога з точки зору третіх. Тому це з одного боку така частина року, така частина там життя, да, циклу нашого життєвого, яка нас спонукає до змін у нашій поведінці. Ну, мало того, що Великий піст у всіх у православних, але саме останній тиждень цього посту, він прям буквально розписаний, ну не похвилинно, але він заритуалізований набагато більше. І цікаво, що саме перед Великоднем або Пасхою, якщо все одно Пасхою, як називають у нас дуже багато людей, у нас прокидається в українців, і не тільки в українців, а взагалі прокидається якась сезонна релігійність, що ми начебто маємо щось зробити, і не тільки там в піст або на Страсному тижні, а от саме на Пасху ми маємо обов'язково будь-що потрапити на службу, там деякі вважають, що потрапити на службу треба вночі, відстояти з цією корзиною, щось там посвятити, і начебто таким чином, оцим ритуалом і оцими простими діями вони вирішать якісь великі проблеми в своєму житті. Начебто поставлять галочку у проблемі, ну, не у проблемі, а у питанні своєї віри в Бога і так далі, і так далі. Архієпископ Марк Левків, я дякую вам, Владико, за те, що знайшли час. І Андрій Гардашніков, дуже відома особистість в нашому місті, принаймні, як блогер, як музикант, як лікар-онколог. Ну, а зараз ще й мені цікаво трансформацію Андрія з точки зору саме ставлення до релігії. Бо я побачив з його публікацією у Фейсбуці, що все більше і більше ти уваги цьому приділяєш, і почав співати в церковному хорі, у храмі. Тому, скажіть, будь ласка, от сезонна релігійність, як ви до неї ставитеся? Погано це, нормально, дивно, нехай буде. Владико. Ну, те, що ви називаєте сезонною релігійністю, я би сказав, що це всі, хто себе усвідомлюють християнами, чи належить до християн номінально, так, в певний момент свого життя хочуть засвідчити те, що вони такі єдині з церквою і віднайти оцю єдність з Богом. І Великдень для цього як найкраще надається. Бо це свято над святами, це кульмінація всього нашого богослужбового кола, це кульмінація нашої віри, саме акцент на стражданнях і воскресінні Христовому. І зрозуміло, що людина в той момент хоче бути якнайближче до християнської спільноти, до християнської родини, і тому демонструє цю свою віру, навіть таким простим прикладом, що вона бере цей кошик Великодній і приходить під храм. Так, не кожен зараз є практикуючим християнином. Це наша така трагедія. Цьому можна багато приділити уваги,
чому саме так є, обставини життєві, які складаються так, чи охолодження віри, чи ті турботи якісь. Ну, але загалом, з одного боку, негативно, що людина рідко віднаходить можливості засвідчити свою єдність з церквою і бути в храмі, в спільноті християн. З іншого боку, позитив в тому, що хоч раз в рік людина таки віднаходить можливості і таки хоче бути в єдності в християнській родині і засвідчити своє християнство саме таким способом. Для тебе, Андрію, як ти дивишся на це питання? Ну, сама по собі сезонність мені то зрозуміла, та я сам якийсь час свого життя, пару разів на рік, заходив свічки поставити, а в три храми зайти треба свічки поставити і так далі. От, на жаль, ми нерідко просто забуваємо про головне, точніше, про головного, та? Для чого взагалі церква існує і храм існує. І трошки замінюємо це якимось магізмом. Що треба зробити, щоб тобі було хорошо? Скільки храмів треба поставити свічку, як її там треба ставити. От, коли святить треба вербу, коли яблука, коли яйця. Та? І від знання такого сакрального, коли саме в якій, причому за яким саме календарем. Та? Та, старо-юліанським чи ново-юліанським, чи григоріанським. Так? От, в який самий благодатний день треба посвятити, наприклад, яйця, та, з пасками. І щоб для тебе було щастя. А ми забуваємо, мені здається, про те, що саме основою церкви і главою церкви є Христос. Ідемо ми до Христа, ідемо ми по тіло і кров Христову. Я не пам'ятаю, скільки років ще тому, ще почув фразу від диякона Андрія Кураєва стосовно того, що дійсно ми можемо і молитися вдома. Багато хто каже, що в мене Бог в душі, навіщо взагалі ходити в церкву. Молитися можна вдома. Свічки можна, в принципі, запалити вдома, так? Та й службу можна подивитися або по телевізору, або онлайн. Але свічки можна не палити, свічки. Можна не палити, так. Да. Ну, якщо тобі це ж якщо тобі для магізму потрібно їзде запалити, то це можна зробити і вдома. От ікони можна вдома побачити. Ну, ритуальні ознаки, так? От, але вдома ти не отримаєш тіла і крові Христових, ну, за винятком особливих таких ситуацій, коли священник приходить причастити саме дуже хвору людину, так, яка реально на грані завершення свого фізичного життя. Зазвичай це відбувається саме в храмі. От, і центр всього – це літургія і це причастя. Ну, а кульмінація, як і сказав Володико, це Великдень. І, власне, якщо ти йдеш славити Бога, ну, наприклад, тут в храмі за розкладом є нічна служба. Ти стоїш не тому, що це так треба, тому що це якась сила в тебе з'являється через ту нічну службу. Просто прийнято ще з давніх часів протягом ночі славити з приводу якогось, ну, в даному випадку ми просто це робимо рідше, нам не так легко буде щоночі, наприклад, збиратися, щоб славити Бога. А щотижня також буде нелегко, так? Але хоча б раз на рік ми збираємося вночі прославити Воскресіння Христове. Ну, знаєте, для мене, от я кілька разів, таке у мене теж було, що я більше уваги цьому приділяв, а потім у мене прохолода до цих питань наступала. Я не думаю, що це, ну, так, я просто, ну, сміливо кажу, що отак воно є, по-чесному. І я пам'ятаю, що це, певне, у Великодній службі найцікавіший момент, коли ми від страждань переходимо, оцей момент драматургічно абсолютно вибудований, коли з горя настає радість, і оце воно так, ну, прям, воно подано все, воно дуже красиво зроблено, і я от 2-3 рази я переживав це в різних храмах, в різних містах, і це дійсно класно, особливо, коли це, ну, зроблено, тому що це драматургія, це особливо, і, звичайно, від пастиря, ну, залежить основне від того, хто веде цю службу. Владик, я вас одразу доповню. Це акцент на тому, що будь-яка перемога здобувається зусиллями. Чи це перемога над своїми слабкостями, треба докласти зусиль. А це зусилля ці часто пов'язані зі стражданнями. Так як сьогодні наша країна переживає війну, так? Ми розуміємо, щоб здобути перемогу, треба докласти надзвичайних зусиль.
І тому от цей акцент, що без страждань не могло бути воскресіння, церква подає людині, що людина, ось хочеш відчути радість від чогось, ти маєш розуміти, що тобі треба докласти зусиль і навіть інколи пройти через страждання, щоб потім відчути цю, це щастя, це радість від якоїсь боротьби, від якоїсь дії, події в твоєму житті. Владико, скажіть, будь ласка, от ви уродженець Західної України, ви з Львівської області, і навіть Волинську ви академію закінчували духовно, наскільки я пам'ятаю. От у нас якось вважається, що Західна Україна релігійніша набагато, ніж наша центральна. От наскільки ви з цим згодні, і в чому це взагалі, от це колись було, з радянських часів, це зараз змінюється чи не змінюється? Стаємо ми більш релігійними, тому що в тому числі війна, яка триває з 14-го року, начебто мала спонукати до цього, по-перше. По-друге, велике вторгнення з 22-го ще мало спонукати. Я, наприклад, цього не помічаю. Чи помічаєте ви? Ну, тут треба вернутися в минуле. На заході нашої країни комуністична влада прийшла пізніше, ніж сюди. Зрозуміло, весь цей богоборчий процес, який вона мала в 20-х, 30-х, 40-х роках, тут відбувся, в центрі України, на сході, півдні, півночі. І тому суспільство на заході України, воно більш релігійне, і це навіть так склалося історично, і навіть якщо ти не дуже сам особисто релігійний, сама спільнота, яка тебе оточує, спонукує тебе йти в храм. Ну, тобто виховує тебе в цьому, і очікує від тебе саме такої поведінки. І тому не є дивним для чоловіків, зокрема, на Львівщині, Тернопільщині, на Волині, Івано-Франківщині, бути у храмі. Це не є для них ніяким викликом. Навпаки, коли вони не є в храмі, тоді виникає багато питань суспільства, чому ви не в храмі. Тут навпаки, в центрі України, чоловік, коли потрапляє у храм, виникає до нього питання, що сталося з твоїм життям, яку ти таку страшну трагедію пережив, що ти опинився в храмі. Тобто чоловік втратив лідерство у храмі і не може його віднайти. Він соромиться туди зайти, бо він переважно потрапить в середовище більше жіноче у храмі. Так? І відповідно для нього потрібно докласти більше зусиль, щоб відновити своє храмове життя. Війна, про яку ми от згадали, вносить свої корективи. На передовій зустрічаються українці зі всіх куточків нашої країни, і воцерковлені, практикуючі християни, і такі, що сором'язливі, як я називаю наших чоловіків-християн. Так? І відповідно вони діляться тим досвідом. Вони бачать, як з Західної України чоловіки моляться, які в них є живі відносини з Богом. Вони бачать навіть мусульман, теж українців, так, які не соромляться виражати свою віру. І відтак вони віднаходять більшу сміливість, прийшовши з війни, відпустку сюди, чи вже вернувшись з війни, зайти в храм. І тому я бачу збільшення кількості військовослужбовців, які заходять в храм, або вони хочуть упорядкувати своє сімейне життя, повінчатися, або вони хрестять своїх діток, або вони приходять помолитися за своїх побратимів. Тобто такий рух є. І ця війна також цьому спонукає. Не в такій кількості, не так швидко, не так потужно, як би то очікувалося, але це дуже тривалий процес. Якщо людина захворіє, потрібно пройти певний процес, щоб отримати одужання. Якщо людина від чогось її відівчили, треба час. Час, щоб знову повернутися до такого стану. Так само, як і з мовою українською, та сама історія в нас. Будь в чому. Тут ще є питання до нашого народу. Ми ж би очікували в такий страшний час, як зараз є війни, трохи іншої поведінки нашого народу, так? Але бачимо, що наші очікування не завжди справджуються. Все одно багато людей лишаються байдужими. Все одно є деяке присутнє лукавство серед наших людей.
підість, де вдають, що то нічого не відбувається, що то так і має бути, то не наша справа, що там хтось гине, ми собі тут живемо своїм життям і нас не має це хвилювати. Є ті, що ще так зітхають за Росією і там за її культурою, за її мовою. Все це є. І тому маємо розуміти, що така історія в нас є, і ми потребуємо часу, щоб прийти до одужання. Андрій, от я би з більшим розумінням поставився б до того, якби ти став атеїстом. А от лікар з таким досвідом, і ну, все ж таки у тебе ну, така сфера діяльності, звідки взялося, звідки потяг до Бога більший взявся? Чому саме зараз? Він був раніше чи ні? Саме початок це були старші класи школи, насправді. Тобто в мене батько похрестився десь, коли мені було, не знаю, ну, можливо, років 12-13, десь так. Мене похрестили приблизно в цьому віці. Я би не назвав це релігійністю прям, але ну, батько достатньо, в принципі, зацікавився цим. У мене були книжки по закону Божому, я почав знайомитися з писанням дуже нерегулярно. І, в принципі, був таким з православним світоглядом. Тобто я не був оцерковленим, але тим не менше я читав Новий Завіт, в основному, якщо з писання. Я читав Закон Божий, я знайомився з цією традицією, культурою. Я дещо слухав, зазвичай це було тоді якраз російська традиція, да, російська православна церква, от її продовження якесь тут, але ну, тут таких книжок окремих видавалося набагато менше. Якийсь час я прожив от людиною, яка раз на кілька років або кілька разів на рік зайде поставити свічки, да, ну, можливо, я кілька літургій був на кількох літургіях в своєму житті до певного часу, якраз на один з Великднів, мені здається, це був 2017 рік. В мене мала донька, вона співала в церковному хорі. В хорі Української православної церкви. І вона ще є викладачкою англійської мови. І я намагався там трошки підтягнути рівень. І, власне, у нас була тема перед Великднем, як хто планує провести і зустріти цей Великдень. І я сказав, що якщо раптом я почую від себе сили, я, в принципі, хочу от перший раз в житті це зробити в храмі. І далі вже після уроку ми просто спілкувалися, вона каже, хоч я попрошу у нас на клірусі, щоб ти у нас постояв поспівав. Я кажу, тільки попереджу, я нічого не знаю. Я то співати люблю і покричати пісні, то це моє, але, ну, власне, нічого не знаю взагалі, як співається, що. Колись я думав, що я можу всіх навчити, як правильно співати, коли стояв там десь на закутку, та, але якщо до діла, то це набагато складніша історія. Ну і, власне, ось перший Великдень. Причому я помітив, що якщо раніше 2 години на літургії постояти, мені було важко. Я дивувався, начебто є там бабусі, які ну, реально 70+, які видно, що вони дуже класно з здоров'ям. Так? І начебто ну, мені ззовні здавалося, що їм легко стояти, а я тільки про ноги і думаю, як вони в мене болять. Я ледь дочікувався до кінця літургії. От. І я помітив, що більший час на цій нічній літургії я провів набагато легше, тому що я міг слідкувати за текстом богослужіння. Я міг підспівувати там, де мені було зрозуміло, що я підспівав, чимось я був зайнятий. Якщо чесно, я досі мрію про те, щоб у нас було, як і я чув, що є в деяких парафіях саме на заході України, в західних областях, саме народний спів. Коли співає не тільки хор, а співає вся громада. А як мінімум ті прості речі, та, ну, Господи, так, помилуй. Так це ж не заборонено, якщо я буду стояти. Дивлячись, де є храми, в яких це забороняють. Це вітається. Ми вітаємо, коли громада співає. Таку... Звичайно, що є окремі хори, які дуже професійно виконують богослужбові тексти. І, відповідно, людям важко з ними співати. Це переважно є в кафедральних храмах. І тоді трішки втрачається сам сенс богослужіння. Тобто воно перетворюється в таке якесь дійство, де віряни стають не учасниками, а більш глядачами. І тому, звичайно, що церква вітає саме народний спів. Православна церква України. Так, але ми ще до того знову йдемо. Це знову процес.
де всі віряни будуть мати собі молитовнички, відкривати і співати разом з хором. Звичайно, що хор має бути, який буде задавати тональність, який буде вести за собою, але люди, нас вже сьогодні в багатьох парафіях люди підспівують хорові. І тому то ми до цього рухаємося. Ну, особливо там наприкінці там Господи помили оці всі ну, речі, які там вони усталені, так, які так. Не треба там десь вокально дуже бути обізнаним. Так ти, значить, не ти дитину в храм привів, а вона, дитина вона мені допомогла зайти. Тоді я став вже регулярно бути в храмі. Я піджартовував, що Господь знав, чим мене купити, бо я співати люблю. І, власне, саме такий був мій шлях. Я по-іншому, я не знаю, чи я міг би дійти до храму і далі вже познайомитися саме з церковним життям і з богослужінням, які для мене все ж таки дуже є цікавими. Круто. Цікаво. Ми дуже часто дивуємося, чому освічені люди йдуть у церкву, бо в нас є стереотип певний, що церква – це одне, наука – це інше, і вони між собою не сходяться. Хоча тут потрібно згадати, що сама наука, як така, народилася в церкві, так? Бо от читаючи Стівена Гокінга «На плечах гігантів», його книжка, то він якраз виводить з цього, що всі оці першопрохідці астрофізиці, так, вони виходили з якої позиції? Що є творець, є Бог, автор, і тоді можна людині дослідити це творіння. Бо значить має бути сенс закладений і має бути закон. Певний. І цього дотримувалися як і Коперник, так, католицький священник, так і Ньютон, протестант, Галілео Галілей, католик. І воно до цього часу так є, що багато людей, котрі займаються глибоко наукою, доходять до того, що щось має бути. Щось має бути. Той самий Стівен Гокінг, він як атеїст подається, так, в Вікіпедії, зокрема. Але він каже таку гарну річ в своїй короткій історії часу. Він говорить, що ми можемо вже тепер говорити чітко, як це все з'явилося. До речі, теорія Великого вибуху – це теж католицький священник, її автор, Жорж Леметр. Каже, ми можемо сказати, коли це все з'явилося, але ми не маємо відповіді, для чого і чому це з'явилося. І він сам пише, Стівен Гокінг пише, що це вже провидіння Боже. Божественна дія. І він каже, якщо Всесвіт постійно існував, то нам Бог не потрібен, це рівняння. Але якщо Всесвіт мав початок, то в цьому рівнянні має бути Бог. Ну, задум має так, бути. Воно інакше, задум. Воно інакше не працює. І тому для мене не є дивним, що пан Андрій хоче бути в церковному середовищі, пізнає Бога, бо православ'я, воно дуже часто орудує медичними термінами. І медик, і християнин. Лікування душі. Ось. Угу. І Христос теж названий лікарем. А тепер треба трішки глибше зупинитися, чому саме ми орудуємо медичними термінами. От Великдень, Воскресіння Христове. Що ми в цьому бачимо? Окремі деномінації християнські на цю всю подію дивляться з юридичної точки зору. Ось, як це виглядає в них. Людство зрішило, Бог розгнівався, справедливість Божа вимагала покарання, Христос приходить, це покарання на собі відбуває, і людство дарується таким способом спасіння. Православ'я дивиться на це все трішки з іншої сторони, в медичних категоріях. Ми кажемо, що через переступ людина впустила в своє природу, хворобу. Гріх, з одного боку, це помилка, а з іншого боку, це певне таке зло, яке має руйнівну силу і яке має на меті заполонити собою всю людську природу, витіснивши все добре, підкорити собі людину і знищити її. Так? І Христос, як Бог, бере на себе людську природу, проводить її через страждання, через смерть, воскрешає її і надає їй оновленої якості, позбавляє її оцієї гріховності, цієї хвороби. І відтак ми тоді сприймаємо причастя, якщо говорити в медичних термінах, як певну сироватку,
яку ми сприймаємо під видом хліба і вина, оцю оновлену людську природу, боже, обожествлену. І таким чином, приймаючи це, ми самі виліковуємося помало від цієї зарази гріховної, яка є в нас, докладаючи різних зусиль, звичайно, бо ми, якщо лікуємося, то ми розуміємо піст, як і медики кажуть, от обмеж себе в тому на час лікування. І тому ми теж це сприймаємо як лікувальні певні засоби. І так як ми в шпиталі, перебуваючи, слухаємо лікаря різних порад, так в церкву звертаємося за різними порадами. Тобто отакий лікувальний процес проходить людина, і мета – повне одужання. Тобто те, що ми називаємо спасінням. Давайте у лікаря запитаємо. Так. Що лікар думає з цього приводу? Я хотів би сказати… Аналогія така? Аналогія супер. Ну, вона реально є об'єктивною. Та? І ми до ефіру ще й проговорили те, що є порівняння гріха і саме онкологічної хвороби. Так? Ну, я ж про це. Так. І це прям, я перший раз почув таку саме версію. От, Андрію, от як у лікаря, є протокол лікування? Наскільки релігійний протокол ритуальний відповідає чи не відповідає? Ну, прям я зараз став експертом, який буду оцінювати відповідність протоколу. А своє ж ти можеш сказати? О, ти своє можеш сказати, а владика нам сказав, це схоже, а це не схоже. Дивіться, ми можемо зараз говорити про загальні речі. Угу. Ось, якщо ми говоримо, що так як онкологія руйнує тіло людське, то так само гріх є такою онкологією душі людської. І він реально може давати метастази. Це так, реально, ну, так. Прям реальна аналогія така дуже, дуже, дуже справедлива. Хотів дуже сказати, що лікарі, вони звичайні люди. І тому зріз лікарів по їх релігійності, атеїсти, люди, які вважають себе релігійними, але не церковні, так? Люди з різними релігіями і люди, які є церковними, все ж таки, він такий, мені здається, такий самий, як і просто в суспільстві. Тобто, скільки людей в відсотках ходить в храм серед звичайних людей, стільки приблизно людей, мені здається, серед лікарів є в храмі. У нас в хорі 2 лікаря. Угу. Просто в нас хор, ну, скажімо так, від 2 ми збираємося, коли як, да? До 5-6, мені здається, людей, да? 2 лікаря. От ти сказав з приводу того, що лікарі такі ж люди. Я ж думаю, що священники теж такі ж люди. Так. Правильно? Так, і от ми теж звертаємося до лікарів тіла, коли нас болить тіло. А розуміємо, що от на нашому життєвому шляху буває різне. І можемо зараз торкнутися питання болю. Так? А це якраз я хотів далі поговорити. Ось, це теж дуже споріднені речі. Є біль душевний і є біль тілесний. Душевний біль теж викликаний от тою хворобою, гріхом. Так як і тілесний викликується також хворобою. Тільки є відмінність. Тілесний біль сигналізує, що є хвороба, і тому треба звернути увагу і лікувати хворобу. Душевний біль теж символізує, що десь ти дав маху, є хвороба якась, і треба виправити, забрати причину, чому тебе це болить, і ну, виправлення є найкращою можливістю прибрати біль. Душевний біль можна собі забрати такими речами, як притуплення гостроти сумління свого. Тобто стати, стати безсовісним, так? Нечутливим. Не зважати. Ось це негатив. В тілесному болі так не вдасться. В тілесному болі, я би сказав, оскільки людина не створена для страждань, треба намагатися, якщо є можливість, біль прибрати. Він свою місію виконав, він просигналізував, а тоді треба все зробити для того, щоб біль забрати, щоб людина не страждала. Душевні страждання потрібно виправляти тільки зціленням душевних хвороб, а не те, щоб прибирати його різними речовинами. Я до цього веду, так? Бо душевний біль має на собі мету зробити людину співчутливою, застерегти людину від якоїсь помилки, коли сумління нас каже «зупинись». Mm-hmm.
або виправити, перепроситися з кимось, бо нас мучить, коли ми з кимось посварилися, чи комусь ми зробили зло. Виховна ціль у душевному. Так, так. От душевний біль має виховну ціль. І якщо ти його просто в собі задавлюєш, не звертаєш на нього уваги, то ти стаєш безсердечним і ти стаєш духовно мертвим. Він тебе веде до... Ну, якщо ти не виправляєшся, тебе це доведе до смерті духовної. От ви підняли ту тему, яку я хотів обговорити і почати з нею, тому що ну, ми всі, хто в друзях у Андрія на Фейсбуці, всі знаємо, що він один з самих серйозних борців за те, щоб легалізувати медичний канабіс, там, щоб люди менше страждали, які саме онкологічні хворі і так далі. І я знаю, що там кілька разів, ну, я впевнений, що вимушена була Православна Церква України, вимушена була коментувати своє ставлення до цього, тому що, звичайно, я не здивований, що церква сказала, так, це біль, це, якщо це медична штука, то, звичайно, таким чином ми це і робимо. І Андрій це сприймає виключно як медичну, і я його розумію як лікаря, який давав клятву Гіппократа, і він має лікувати людей, а з цими препаратами це робити легше. Але ми всі з вами прекрасно розуміємо, що ми живемо у світі, який швидко розвивається, в тому числі, і ставлення релігії, різних релігій і різних церков до нових викликів, вірніше, до розвитку людства, так, ну, світової спільноти, як це правильно назвати, воно змінюється. Так, католицька церква уже спокійно ставиться і каже, Бог з вами, про гомосексуальні шлюби. Уже там своя історія, це так, дуже там, ні, там своя. Але тут треба уточнити, так. Тут не католицька церква, а тут Папа Римський. Папа Римський. Тут трошки добре. Різні речі. Добре, я дивився фільм «Два папи», він мені, ну, це один з ну, фільмів улюблених з точки зору оцих психологічних, отаких маленьких... Причому саме ставлення має стільки інтерпретацій? Да, в тому-то і справа. Бо це католицька церква. Вибачте, що я саме з цього прикладу почав, ладно, з тими гомосексуалістами. Але легалайз повний, в тому числі для рекреаційних цілей, угу. Він не за горами. Ми це розуміємо прекрасно, що вимоги європейської спільноти підуть далі. От, скажіть мені, будь ласка, от зараз ми сказали, що тільки для цих цілей, потім для цих. Як ми потім будемо це пояснювати? Наскільки це зрозуміло чи не зрозуміло? І чи не варто зразу сказати, та ладно, ну немає в цьому нічого поганого? Дивіться, я зразу скажу, що Православна Церква за свою 2000-літню історію була в таких різних умовах, що тільки не дозволено було, що тільки не заборонялося. Змінювалися різні обставини життя людини, виклики, традиції. Взяти Римську імперію, що там було дозволено, потім трішки було закручення гайок, потім знову було. Менше з тим, церква ніяких загальних суджень по цьому питанню не виносила. Бо це не церковне питання. Церква загальні судження виносить лише по богословських питаннях, а по таких питаннях практичних, життєвих, то є окремі думки, і воно виходить з канви розуміння самої церкви людини, її гідності і користі для неї. Ми завжди користуємося словами апостола Павла. «Усе мені можна, но не все мені корисне. Усе мені можна, но ніщо не повинно мною володіти». Тому мені дивно є, коли церква там старається зараз щось забороняти. Силована молитва Богові неприємна. І через примус до святості нікого не приведеш. Тому зрозуміло, що обмеженням для гріха людини має бути її вибір – не вибирати зло. А пропозиція гріха, вона завжди є навколо. І пропозиція гріха зникає тоді, коли немає попиту на цей гріх. Тому, коли ми вертаємося до медичного канабісу чи до будь-яких інших речей, так? Звичайно, що людина все може зіпсути, людина все може використовувати собі в якесь задоволення чи для самознищення. Але коли ми говоримо про людей, котрі мають тяжкі болі, і це може їм надати полегшення в їхніх стражданнях, і ми це не застосовуємо, тоді ми катуємо цих людей. Це треба називати речі своїми іменами.
Це якраз те, про що завжди якраз пропагує. Я дуже вдячний владиці, так і є. От розкажи мені, значить, я розумію, що в медичному сенсі використовувати канабіоїди, це точно так же, щоб як опіоїди використовувати. Я одразу маю сказати, що канабіс погано лікує біль. І майже не лікує біль. Мене про біль. Інші речі лікує. Інші страждання, так. Ну, тобто, нудота – це також не дуже приємно, так? Якщо вона виражена, якщо блювання заважає там, та, так, людини так, взагалі жити, так? І якщо людина кахектична, яка помирає від якоїсь важкої хвороби, не тільки раку, так? І в неї реально немає апетиту, і вона може з канабісом просто провести цей відрізок життя набагато якісніше, то для мене питання медичного урегулювання, врегулювання саме медичного застосування канабісу, воно чорно-біле. Для мене немає відтінків взагалі. Та? Якщо ми обмежуємо арсенал лікарів, лікарі вже розберуться з доказовою базою, з показаннями, та? Коли це треба, коли не треба, коли це працює, коли це не працює. Ми будемо бачити ефективність на конкретному пацієнті. Та ми будемо вже, але хтось штучно нам буде забороняти і обмежувати інструменти, щоб ми полегшили страждання пацієнту, ну категорично це неправильно. І тут мова не про те, що щось від нас вимагає Європа. Я завжди, коли до мене дійшло це питання, завжди ставив питання нашій владі просте. Да? Політики і поліцейські мені будуть вказувати, чим мені лікувати пацієнта. Ну, тобто в мене є морфін, да, супер, в ніякому разі не можна забороняти, тому що йому альтернативи також немає. Ніяким канабісом ми морфін не замінимо. От, і слава Богу, ми навчилися нормально його контролювати обіг для того, щоб в злочинний світ він майже не проникав. Мені здається, взагалі його немає в злочинному світі саме морфіну. Пару тижнів тому морфіну. Я зрозумів. І, до речі, я завжди буду підтримувати кримінальну відповідальність саме за зловживання. Так? Якщо лікар пише ліповий рецепт, він має відповідати згідно з законом. Однозначно, я це буду підтримувати. Але лікарі не мають боятися призначати лікування пацієнту. Це однозначно. Так? І їм немає поліцейський або депутат Верховної Ради вказувати, якими ліками можна лікувати, якими не можна. Стосовно рекреаційного канабісу, тобто для задоволення, так, не з медичними цінами і не в аптеці, не по рецепту, а в, умовно кажучи, кофішопі, як це в Амстердамі відбувається, так? Це питання набагато більш складне. Але воно також є дуже важливим, тому що треба ж порівнювати тоді, які є соціальні небезпеки і чи ми їх не перебільшуємо. Чи є канабіс більш небезпечний, ніж горілка, яка легально продається, наприклад, по своїм наслідкам. Так? І далі, якщо ми кажемо, що у нас все одно, при всій забороні канабісу є купа людей, які мають можливість цей канабіс роздобути і його носити з собою, так? Але це незаконно. Якщо таку людину спіймають, зараз, якщо я не помиляюся, це 8 років позбавлення волі. Людину зламають. Якщо це не несе суспільного є небезпеки, то чи дійсно це правильна ціна, чи дійсно правильно ламати людину через ті речі, які не є небезпечними? Це треба аналізувати. І реально треба... Тобто легалізація – це коли ми... І декриміналізація. Декриміналізація. Да? Да. Це коли ми вже знімаємо кримінальний тягар. І там, де є небезпека суспільству, там мають бути відповідні застережні заходи. Так? Але якщо ми просто ламаємо, якщо це просто привід для того, щоб комусь підкинути травку для того, щоб вирішити якісь питання, і таким чином ми користуємося Кримінальним кодексом України. Для мене це гріховне використання Кримінального кодексу України. Так? Такого бути не може. Тобто ми реально маємо зважити за проти, ми маємо вивчити досвіди, до чого призводить легалізація і декриміналізація, якщо це є корисним для суспільства, якщо це знижує кількість зломаних судеб людей, тоді дійсно це треба продумувати і впроваджувати. Я ж про що і кажу, що ми прекрасно бачимо, куди йде людська цивілізація. Якщо ми вважаємо Західний світ, Сполучені Штати і Європейський Союз взірцем для нашого майбутнього, і ми йдемо саме туди, то ми бачимо, куди ми підемо. Як мінімум, правильно? Є такі колеса, які вони вже знайшли і винайшли. Так? Ну, і можна подивитися, як вони працюють. Якщо вони розуміємо, працюють що гарно, у нас просто то можна ще брати поки досвід. Що буксує наша громадська думка проти цього буксує. Вона в основному совкова або абсолютно, ще якась. Так. І вона тому буксує. Тому що коли там Юлія Володимирівна Тимошенко виступила проти
медичного канабісу, ну це просто, ну тому що здорова людина, ну нормально, вона не може проти цього. От тоді виступати. Я порушив заповідь не осуджуй, да. Да, то, тому що це ж, ну як морфін, ну ти ж правильно ж таку ж аналогію. Слухайте, це для медичних. Ви урегулюйте його і зробіть отак. Але ми знаємо, що потім наступним кроком що буде. Владико, я дивіться, у нас багато на цьому є популізму і не бажання вирішити проблему, а її заговорити, так? Ось у нас вже багато років люди, котрі мають інвалідність, ходять і постійно доводять, що їхня рука чи нога не відросли. І мусять постійно свою інвалідність підтверджувати. Тут в мене вже є, тут новини є. От стільки років це є безумство. І держава цього не вирішує. Ні депутати це питання не піднімають. Вже вирішено, Володико. Це вже, ну, це вже... Але ми жили в цьому стільки часу, розумієте? Була. А так. Я веду до того, що і в інших питаннях. На жаль, дуже часто наші представники влади є неефективними у своїй діяльності. А через це виникають різні проблеми. А через це страждають реальні люди. А чому ця неефективність є? Тут є два варіанти. Перша – невміння. Інший варіант – бажання на цьому заробляти. Створення корупційних схем. І тому ми от стикаємося зараз з тим, що ми говоримо, сидимо про людей, котрі страждають. А є засоби, а вони далі страждають. А ми далі говоримо. Бо ми можемо говорити. Не вирішуємо. Ми можемо тільки говорити, піднімати це питання. А хтось має, маючи повноваження, це зробити, взяти на себе відповідальність. Попри всі загрози. Загроз різних є дуже багато. Але я знову хочу ставитися до наших людей, як до дорослих. Якщо людина, зловживаючи своєю свободою, обере собі щось на шкоду, це її вибір. І вона має, вона понесе тоді відповідальність перед своїм здоров'ям, перед суспільством, якщо вона наробить якоїсь шкоди, так? Якщо людині це допоможе, вона теж має мати вибір. От навіть щодо страждань. Вона має мати вибір. Або я хочу і страждаю, або дайте мені ці можливості, які є, щоб я цих страждань була позбавлена. Угу. От приклад Христа на хресті. Йому теж пропонують наркотик. Так, от коли в Святому Письмі говориться, що дали йому жовч, змішану з оцтом, там мова не йде, що розуміли під жовчу? Опіум. Йому дали опіум і прокисле вино. Це робили такий, губку промочили, щоб людина, котра страждає, була позбавлена больового шоку, була в тому такому затуманеному свідомості, і довше там, ну, ніби полегшення, але це продовжувало її страждання фактично на хресті. Христос, спробувавши, не захотів пити. Це був його вибір. Він не хотів мати в той момент затуманеної свідомості, бо він звершував ту свою місію саме так, як він її вважав за потрібне. Так? Людина, коли несе на собі великі страждання через хворобу, чи дискомфорт навіть, так? Вона потребує гідного життя. Скільки там Бог її ще лишив. І ця гідність полягає в тому, що немає болі, що людина себе комфортно почуває. Якщо ці речовини дадуть таке людині відчуття, це треба робити. Я перепрошую, що трошечки відійду від теми. Коли я вперше говорив з Андрієм про те, що хочу запросити його програму свою, я йому пообіцяв, що перше питання буде про його власний досвід вживання. Тому я прошу тебе коротко. Це, я думаю, що і людям буде цікаво, ну, це почувати саме, ну, від тебе. На жаль, досвід не позитивний. Враховуючи, я був на конференції науковій в Амстердамі. І в наукових цілях пішов. І я вже свідомо був саме лікарем-онкологом, та, і мені
цікаво було саме з позиції, я тоді ще просто чув про те, що він зменшує нудоту і що хіміотерапія переноситься краще з канабісом. Я навіть не знав взагалі, що існують там медичні форми і так далі, не займався і не вивчав це питання. От, і відповідно мені було цікаво подумати, або спробувати це. От, відповідно, я це зробив в кофішопі, якраз там, де це воно продається. Це було, ми попросили саме для початківців, я буквально 3 рази затягнувся тою цигаркою, яку мені там продали, причому нам на компанію ми взяли. От, і мені було дуже погано. Перепрошую, у мене з'явилася нудота. Тобто не то, щоб там я ще дуже переживав, що я мене сів акумулятор на плеєр. Я думав, музику. Ну там вже ж казали, що ти змінюється сприйняття. Да, я хотів там якийсь джаз послухати, як же ж воно буде сприйматися. Мені було не до джазу, тому що те, що там сів акумулятор, було все одно. Я відчув собі симптоми цукрового діабету, інфаркту міокарда. От дика, дуже сильна нудота. Це на сленгу людей. Які в темі, чи то схопити блідого, чи зеленого, я вже заплутався в кольорах, але якось це навіть називається, це має якусь назву. Ну, власне, я подумав, що якщо я колись буду щось пробувати, ну, по-перше, мені треба, щоб це було законно, я зануда. А, от, а по-друге, я, скоріше за все, буду це робити в умовах стаціонару, бо лячно після того досвіду. Але я ввечері, коли мені було погано, я, власне, молився за те, щоб я не забув ті відчуття, щоб я це пам'ятав, тому що це було прямо вражаюче для мене. Ну, я дуже хотів оприлюднити оце все. Так що мій досвід не доводить ефективність. Я так розумію, що у Владики, скоріш за все, немає такого досвіду. Ну, в мене, на жаль чи на щастя, немає досвіду. Дивіться, я взагалі не маю якоїсь такої залежності від куріння і ніколи в собі її не відчував. І тому для мене, можливо, не до кінця я зрозуміла залежність тих людей, що курять, і як важко їм з цього вирватися, так? Але з іншого боку, я не є противником, щоб людина мала вибір, то її вибір. І якщо людина хоче так свою свободу занапастити важкими наркотиками, будь-якими наркотиками, це дуже сумно, це трагічно, але якщо в неї є такий намір, ти її нічим не стримаєш. Ні кримінальним переслідуванням, ні штрафами якими. І тому завдання церкви не боротися, як я вже казав, з пропозиціями, а боротися з попитом. Тобто людину таке переконувати, що ти, людина, викуплена дуже великою ціною, ти маєш дуже велику гідність в очах Божих, тому ти свою свободу, яку тобі Бог дав, і те здоров'я душевне, яке ти маєш, не марнуй, не підпорядковуй якимось речовинам, не будь залежною від чогось, бо ти тоді вже не вільна, ти вже раб цієї залежності своєї, цієї пристрасті. А людина залежна, вона зрозуміла, що не може нести повноцінного життя. Чи це залежність фізична, чи духовна. І тому от така історія, що церква закликає, якщо ти здоровий, якщо в тобі немає ніяких потреб для лікування, зберігай свободу від будь-яких речовин, які можуть викликати в тебе залежність. Ну, всі ми знаємо вас як одного з найдемократичніших архієреїв. Ви дуже все це так лагідно кажете. Хочу одну проговорити з вами річ. Значить, був у мене один досить близько знайомий священник. Це було дуже давно, це було навіть не в Кропивницькому. Приїхали, я приїхав з оператором щось там познімати, вже зараз не запам'ятаю, чи то про нього, чи то про саму церкву, щось там ми довго знімали, щось для нього робили, якусь таку штуку, це було давно. Начебто все пробили, вже церква закрилася, тому що ще якісь речі ми записували там його самого, там крупні плани, свічки там подвигали, все це зробили. Потім, значить, він каже: ну що, дякую вам, хлопці, підемо, тепер я вам віддячувати буду. Підходить священник до церковної оцієї скарбнички, так, каси, куди там всі кидали. От прям, ну наче в анекдоті або в якомусь комедійному фільмі. Бере отак в рясу, так, ну, відтягує, да? А там кишеня. Бере оцю штуку і отак в кишеню.
Ну, це я вперше здивувався. Потім ми сіли в його автомобіль, бо, значить, і поїхали до магазину. Він зайшов в магазин і купував, ну, те, що, знаєте, там, ну, це була рання весна, там були помідори, там, або там, ну, воно дороге було. Потім він купив дороге шампанське, дорогу там, горілку і так далі. І ми поїхали до нього. І оце був, напевно, перший раз, коли я зрозумів, що щось тут не так у цій вертикалі, де віра, релігія і церква, і конкретні люди. От скажіть мені, будь ласка, я розумію, що він до мене поставився як до довіреної особи і, ну, як до друга. Я розумію, що всі, ну, священники живуть за наш рахунок. Правильно? Колись це була десятина, яку треба було платити. Зараз це речі, які ми все одно несемо. От де по-вашому, по-вашому, оцей мій друг був неправий, бо я не тільки до нього почав ставитися по-іншому. Так, я випив, я закусив, я поїхав, але я потім дуже довго думав про це. Як взагалі так можна? Ну, зроби це тихенько, щоб я не бачив. Невже це якийсь там, там обряд ініціювання мене чи що? От де він був неправий? Що, ну, що можна, що не можна? Дивіться, по-перше, ми бачимо в цьому випадку, що є взагалі неупорядковане церковне життя. Кошти, які люди жертвують, не є коштами священникам. Тобто, такого вільного, що він собі прийшов, висипав в кишеню, пішов, це свідчить лише, що там, як такої громади, немає. І він фактично діє як одноосібник, який собі живе з цього, і то все, що є, то його. Це чорна бухгалтерія, типу? Ні, це взагалі відсутність громади як такої в реальності. Люди є, можливо, приходять, але от щоб вони жили церквою і були в церкві, і частиною громади, ну, тут немає. Тому що у будь-якому випадку ті пожертви, які люди кидають в скриньку в церкві, вони обліковуються, вони перераховуються ревізійною там комісією, так, і вони всі вписуються як пожертва, яка прийшла на храм. І тоді храм чи громада ними розпоряджається відповідно до своїх статутних потреб. Друге, цей священик хотів дуже вам сподобатися і не знайшов нічого кращого, як піти по лінії найменшого спротиву, бути в доску своїм. Угу. А треба було ще якось російське зарисуватися. Ось, та? То він вирішив ось так показати, що він щось значить, що він отак собі вільно то все робить. А повагу до вас висловив в тому, що купляв найдорожче, що там собі він бачив. Хоча, можливо, він так і не живе. Він собі, можливо, і не може дозволити цього повсякденні, так? Тому ми маємо тут справу з понтами, які в селі велика річ. Mm-hmm. Але в церкві це виглядає дуже убого. І шкода, що ну, вам трапився саме такий священнослужитель. Ну, ось. Андрій, просто повертаємося до того, що ми казали, що лікарі – люди, та? Священники – люди. До речі, про лікарів дуже багато в суспільстві говорять, аналізуючи автопарк на задньому дворику лікарні. Правда? Ну, про священників теж чомусь. Я про що? Правда ж? Да? А ми ж розуміємо, що лікарі різні бувають, да? І дохід в них також різні бувають. Да? Є ті, які можуть собі дозволити раз на пару місяців міняти іномарки, так? А є такі люди, які все життя пішки ходять, чи, ну, такий рівень життя і доходів, та? Тому що і спеціальності різні, і так далі. І різні лікарні є, да? І так далі. От, Владика мені нагадав, я був на засіданні парафіяльної ради, мене включили в парафіяльну раду. І я реально, ну, чесно кажучи, я це помітив тільки в Православній церкві України, тільки в ПЦУ. Я не пам'ятаю такого, скажімо так, в інших місцях, де я був. Нам сказали, скільки прийшло, скільки витрачено, скільки було затрачено на купівлю свічок, скільки було... Я не пам'ятаю суму, якщо чесно. Але реально я підтверджую слова, що це обліковується, тому що тут немає жодної таємниці. Нам реально відзвітували, скільки грошей приходить, скільки уходить, скільки на що, скільки потрачено на будівництво, на що саме. От у нас парафія Петра і Павла, вона реально будується, та? І там витрачаються дуже серйозні кошти на те будівництво.
парафія Петра Павла знаходиться на Євгена Маланюка. Я чесно, я досі в періоді закоханості такої. Я пам'ятаю моє народження в Православній Церкві України 1 липня 2023 року. Я пам'ятаю цю дату. Це була субота, це була моє перше вечірнє богослужіння, на яке я прийшов. Нас було, я, Михайло, який зараз Пономар, я тепер знаю, що він Михайло, так? Ще одну жіночку, я не пам'ятаю, хто це був. Леся, яка співає, ми разом зараз співаємо, і отець Іван, настоятель парафії. Все, отець Іван з Лесею співали. Я побачив, що Михайло співає, я ще не знав молитву українською мовою, але, в принципі, у мене на смартфоні звідкись був текст, я навіть не пам'ятаю. Я підмуркував також трошки під час служби. Я просто зрозумів, що це не заборонено. Ось я знаю храми в Українській Православній Церкві, де це не вітається. Це просто хор буде робити зауваження, якщо людина співає. Або священник буде робити зауваження, якщо людина співає. Це такі також не всі приходять. Тут я не буду там обіляти чи очерняти, але тим не менше. Та? Це реально є. От. І я зрозумів, що а це зараз відбувається в хатині біля будівництва. Звичайно, я реально дуже раджу тим, кому цікаве церковне життя, просто прийти хоч раз побачити богослужіння. І я стою і думаю, люди морди один одному б'ють за храми, куполи, за блиски і так далі. А можна відчути, я не можу це описати, але це можна відчути в звичайній кімнаті хатини, і де іконостас – це якась умовна, чи ДСП, чи як це назвати, така огорожа. От, і, власне, ми всі. А коли архієрейська служба, чесно, я ніколи в житті не служив, щоб ми стояли тут, співаємо, і владика тут поруч з нами, прямо тут поруч, і всі священники тут, ми всі, і вся громада тут. От, і це, для мене це неповторні враження. Я досі, якщо чесно, тому і так багато постів з'являється. По-перше, я ділюся своєю радістю. Я пости пишу, коли я або чимось обурений, або є якась суперечка, і мені хочеться висловити якусь свою точку зору, так? От, або є якісь питання. І виходить, що я дав інформацію, мої деякі знайомі, які з Української Православної Церкви, вони деякі з них критично і гостро відреагували. От, сказали, що Андрій пішов в розкол, так? Мене зачепило, я не виправдовувався, але тим не менше. Да, я написав пост, який пояснює, що я відчуваю, і що мені, для чого мені це треба, так? І чому я не погоджуюся з тими ствердженнями. А потім виявилося, що комусь це стало цікавим. Хтось має досвід, наприклад, у себе, я заразив, можливо, да, став відвідувати храм. Є певні нюанси питання. Наприклад, чи можна сидіти під час богослужіння, особливо, якщо вірянка, наприклад, має хворобу, але немає таблічки, що в мене така хвороба, а вона молода. Та? І як ставитися до критичних зауважень людей в сані і без сану стосовно того, що вона не поважає Бога і сидить під час богослужіння. Так? От, і відповідно, якщо в мене щось зачіпає, я починаю писати. І концентрація отих написаних текстів, вона стала набагато вищою. Я раніше не приховував. Та? І коли я ото перший раз був на Великодньому богослужінні, я також писав про свої відчуття. Але це був там один пост, і не дуже багато було дописів на цю тему. От. І в мене зберігається відчуття закоханості, до чого я повертаюся. Та? І я дуже реально раджу подивитися, як це буває. Це буває не тільки в величезних храмах з такими от близьком і так далі. Вертаючись до розмови про прозорість в церкві фінансів, так? Ми акцентуємо на цьому. Ця прозорість не є для загального перегляду, та, а лише перед вір'янами, бо, власне, вони фінансують свій храм. І таким чином ми хочемо їх занурити в церковне життя, щоб вони реально розуміли, звідки ці гроші приходять і куди їх парафія направляє. Бо якщо немає цієї прозорості, то є дуже багато міфів. Міф один, що церква має грошей дуже-дуже багато і розкушує на тих грошах. І міф другий, що церква зовсім нічого не має. Та? Чи, наприклад, що церква має державне забезпечення, чи що церкві дає гроші єпископ. Mm-hmm.
І коли людина занурена в це все, вона розуміє, що так, справді, в церкви немає апарату, який би друкував гроші. Церкви гроші дуже обмежені. Тобто церква – це така собі бюджетна структура серед своїх вір'ян, де вір'яни, котрі заробляють кошти, спрямовують частину своїх коштів на податки державі, а частину з того, що лишилося, спрямовують на розвиток і на діяльність своєї громади, де вони звершують разом зі священником своє служіння. І тому так дивно є інколи чути, що коли церква говорить, що ми будемо будувати собі храм, з'являється дуже багато спеціалістів, знавців, які починають радити, на що ви будуєте храм, краще збудуйте дитсадок, краще збудуйте там ще щось. І я завжди в такому випадку кажу, що що будувати, якщо хтось дуже радить, то треба цій людині не радити, а піднятися з дивану, зорганізувати процес, віднайти фінансування і втілювати свою мрію. А церква, маючи свої ресурси, будує те, на що готові давати кошти її вір'яни. В чому вони мають потребу? Зараз є потреба будівництва храму, вони будуть будувати храм. Є потреба їм допомагати війську, вони будуть збирати кошти і допомагати війську. Є потреба збудувати щось інше, чи направити дітей на оздоровлення своїх вір'ян. Так? Вони це зроблять, бо це є внутрішнє питання громади, звідки вона ці кошти бере і куди вона їх направляє. Ви знаєте, друзі, на завершення, я, по-перше, дуже дякую вам за цю розмову. По-друге, мені здається, що все це різниця от Православної Церкви України і УПЦ, там дуже багато у мене знайомих. Я у Владики Іоасафа вдома був. Я в 12-му році, коли повністю пройшов оцей пасхальний весь ритуал, повністю, від благословення на піст і так далі, мене навіть за алтар, ну, я дивився, як служба відбувається в кафедральному соборі. І для мене це великий досвід. І це круто і класно. Я ніколи ні в якому негативному ключі не буду про це розказувати. Але різниця, от те, що ви кажете, що це громада, і вона так вирішується демократично, і там абсолютно авторитарно це вирішується, коли священник правий. Бо він, коли прийшов, мій товариш, да, друг, він коли оце, у нього не було отут, що він перед кимось має там звітувати. І тому я хотів би, щоб саме на цьому водорозділі сталося так, як ми хочемо, щоб оця наша тенденція і оцей світогляд переміг, світогляд, який зараз з нами воює самим чорним чином. Я вам дуже дякую за цю розмову на Страсному тижні. Вітаю вас, вітаю всіх з тим святом, яке неодмінно відбудеться вже за кілька днів, Воскресіння Господа нашого. Будьте всі здорові. Владика Марк, Андрій Гардашніков. Мене звати Вадим Мироний.